Правда, та не вся. Екоактивістку і людину року, за версією американського журналу Time, упіймали на брехні представники німецької залізниці. Про все розкаже Тетяна Логунова. Світлину, через яку здійнявся галас, Грета Тунберг опублікувала в соцмережах особисто. На знімку екоактивістка сидить на підлозі в тамбурі німецького потяга, поряд купа валіз. Подорожую переповненими поїздами Німеччиною, нарешті їду додому, прокоментувала фото Тунберг. Користувачі співчували дівчині і критикували німецьку залізницю, аж поки представники Deutsche Bahn не відповіли Греті. Вони подякували екоактивістці за подорож потягом і додали таке. Було б краще, якби ти додатково повідомила, як привітно і компетентно тебе обслуговувала наша команда у вагоні першого класу, де ти сиділа. Після цього виправдовуватися довелося вже Греті. Вона повідомила, що у тамбурі їхала недовго, потім справді пересіла в комфортний вагон. І взагалі повні потяги – це добре, адже якщо люди обирають замість літаків залізницю, вони теж долучаються до захисту клімату. Таке пояснення, втім, задовольнило не всіх. Подорож Грети сьогодні обговорюють і ЗМІ, і політики. Запитують, чому Грета сказала правду та не всю, навіщо займалася інсценуванням і таким чином підірвала до себе довіру. Потягами Тунберг, яка відмовилася від перельотів з екологічних міркувань, повертається додому з Мадрида. Там вона брала участь у конференції ООН з питань клімату і вже традиційно виступила з різкою промовою. Нам треба збалансувати оптимізм і обурення. Оптимізм потрібен, щоб продовжувати нашу діяльність і не здаватися, а обурення, щоб вийти із зони комфорту. Упевнена, якщо люди почують, що обговорюють на цих конференціях, вони розгніваються. Тому потрібен ще й баланс. Конференція ООН з питань клімату, яка тривала рекордні 2 тижні, завершилася в неділю. Без особливих результатів. Учасники домовилися докладати більше зусиль для реалізації Паризької кліматичної угоди. Але конкретних зобов'язань у підсумковому документі не прописали. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».